Христос воскрес! У вас в сім'ї велика радість. Маєте немовля. Перші хвилини радості, які охоплюють батьків та родину, являються приємними та радісними. Далі ж після цього виникають звичайні думки та побутові питання, які також потрібно вирішити. Першим питанням, яке постає після народження немовляти у сім'ї та рідних, є хрещення нового члена родини. Як правильно підібрати ім'я? Як з мудрістю обрати хрещених батьків? Та й взагалі, як підготуватись до таїнства хрещення? Ви дізнаєтесь сьогодні. Першим питанням, яке постає перед батьками, можливо, навіть до народження дитини, це обрання імені. До цього питання церква рекомендує ставитись більш серйозніше та відповідальніше, без легковажності. Не піддаватись на, можливо, тимчасові модні тенденції або не піддаватись на вплив турецьких або інших серіалів при обранні імені для своєї дитини. Постарайтесь дотримуватись християнських православних традицій для того, аби потім в майбутньому під час таїнства хрещення не виникало ніяких проблем з підбором імені. У християнській традиції, православній традиції нашої держави існує правило давати одне ім'я людині, яку мають хрестити. Традиція давати два або більше імені не являється традиційною для нашої культури. Бувають же винятки, коли батьки вже дали ім'я своєму чаду, і перед священником виникає питання, з яким іменем хрестити дитину. В таких випадках священник може порекомендувати підібрати ім'я святого, який є в церковному календарі. В цьому немає нічого страшного або поганого. Так, наприклад, в древні правителі наших земель княгиня Ольга та рівноапостольний князь Володимир також мали інші імена в таїнстві хрещення. Княгиня Ольга була хрещена під іменем Олена, а рівноапостольний князь Володимир – з іменем Василій. Саме тому, аби не виникало таких подвійних імен, постарайтесь з мудрістю підійти до обрання самого імені. Коли саме можна звершувати таїнство хрещення? Таїнство хрещення звершується протягом всього року, незважаючи на свята або пости. Таких офіційних заборон не існує. Хрестити можна завжди. Тільки попередньо, узгодивши це питання, дату та час з священником. Крім того, на саме таїнство хрещення обов'язково потрібно з собою взяти такі речі. Хрестик для дитинки, неважливо, з якого він матеріалу або металу, він просто має бути. Крижма, біла матерія або білий, світлий, чистий рушничок, в який Крижма, білий рушничок або біла матерія, в яку одягають дитинку після купелі. Дитинку, а також хрещених батьків. Що стосується обрання хрещених батьків? До цього питання не можна підходити легковажно та брати аби кого. Як виявляється, не усім людям можна бути хрещеними. Так, церква встановлює наступні правила. Хрещеними батьками не можна бути рідним батькам у своїй власної дитини. Чоловікові та дружині одночасно у однієї і тієї ж дитини. Також не можна бути хрещеними монахам та людям психічно хворим. Обов'язковою умовою для того, аби стати хрещеними батьками, потрібно сповідувати православну віру. Тоді, якщо ці люди підходять по всім пунктам, відповідають всім критеріям та вимогам, ви можете запропонувати їм стати духовними батьками для свого чада, для своєї дитини.
Як же саме потрібно підготуватись хресним батькам для того, аби в повній мірі та відповідальності підійти до поповнення, духовного поповнення в своїй сім'ї? Перед тим, як стати хрещеними батьками, священик обов'язково запросить духовних батьків на бесіду, під час якої більш детальніше розповість батькам, майбутнім кандидатам в хрещені батьки, про їхні обов'язки та усю глибину відповідальності. Хрещеним батькам також запропонують під час бесіди приступити до таїнства сповіді. Чому? Для чого це? Справа в тому, що у батьків, коли має з'явитись дитинка, в них є період часу для підготовки – 9 місяців умовно. Так як хрещення є духовне народження, хрещеним батькам також потрібно підготуватися. І так як вони духовні батьки, відповідно, підготовка також має бути духовною. Сповідь, покаяння, очищення від гріха. Для того, аби з чистим серцем та душею підійти до цієї величної події – духовного поповнення вашої родини. Крім того, з таїнством хрещення пов'язані, як виявляється, деякі забобони, які не мають жодного підтвердження у церковній практиці або канонах. Так, деякі люди кажуть про те, що не можна бути незаміжній дівчині перший раз хрещеною мамою у дівчинки. Це неправда. Це не має ніякого зв'язку і це не має ніякого підтвердження. І церква в цьому плані не виставляє ніяких критеріїв. Головне, щоб це була повнолітня людина, яка розуміє усю відповідальність моменту. Крім того, кажуть і про те, що не можна вагітним жінкам бути хрещеними. Це також неправда. Але тут має бути присутня певна логіка, за якою жінка, яка дійсно знаходиться вже на останніх місяцях вагітності і якій самій важко стояти, можливо, їй дійсно буде важко тримати немовля на руках, будучи самі вагітні. Саме тому варто добре подумати, чи зможе вона під час таїнства хрещення тримати дитинку на руках. Існує і ще одне досить цікаве марновірство, пов'язане з таїнством хрещення. Кажуть про те, що не можна відмовляти, коли вас кличуть за хрещених батьків. Це неправда. Можливо, десь варто в певні моменти і відмовитись, коли вас кличуть за хрещених. Коли ви відчуваєте, що ви не готові, що ви не зможете в повній мірі та з усією відповідальністю віднестись до цієї славної події, духовного народження, тоді варто відмовитись. Чому варто відмовитись? Тому що потім на страшному суді Господь нас запитає, яким ти був хрещеним батьком чи хрещеною матір'ю? Чи виконував ти свої обов'язки? Варто подумати. А як виявляється, у хрещених батьків ці обов'язки є, і вони непрості. Перший обов'язок хрещених батьків – це молитва. Ви повинні молитись за усіх своїх похресників упродовж всього свого життя. Другий ваш обов'язок – це ви повинні допомагати батькам в плані виховання дитини. Перш за все, на хрещених батьках лежить відповідальність за виховання духовне. І для того, аби навчити чогось доброго, мудрого, світлого свого похресника чи похресницю, варто і самим трошечки щось знати, аби потім цими знаннями ділитись з своїм духовним чадом. Бажаємо вам в ці радісні моменти духовного народження, хрещення відчути ту всю силу благодаті, яку Господь посилає в цей момент. І пам'ятайте про те, що хрещення – це є квиток в Царство Небесне. Але чи скористається ця людина, ця дитина цим квитком, буде залежати вже від неї. Та від того оточення та виховання, яке лежить на хрещених батьках. Хай ці невеличкі поради допоможуть вам віднестись з усією відповідальністю до величного та найпершого таїнства
в житті кожного християнина – таїнство хрещення.